Так, друзі, зараз ми з вами знаходимося в суто українському бронєвику. Зараз один з авторів цього проєкту. Як вас звуть? Михайло, інженер компанії Ingor Defense. Ми розробили машину під третій клас бронювання за стандартами НАТО. Це захист від бронебійної кулі 7,62 на 54, випущений з гвинтівки, а також підрив 8 кг в тротиловому еквіваленті міни під колесом або під дном автомобіля. На панелі приладів ми бачимо рівень лівого і правого бак, але вони відокремлені на дві таких основних системи. Це зроблено для того, щоб ми могли під час того, як пошкодиться якась одна із сторін, перекрити клапанами, вона в автоматичному режимі перекриє клапана, і машина може доїхати на неушкоджених баках до місця якоїсь там дислокації. В цій машині нема дзеркал. От ми їдемо по такому густонасадженої посадки, де в нас справа і зліва дуже близько до машини є дерева. І звичайні дзеркала просто б складувалися або б розбивалися всі ветки. Тому ми вирішили встановити камери бокового обзору. Вони не ламаються, не складуються і постійно нам дають чітке зображення, що знаходиться зовні нашого автомобіля. А це що, катапультування командира чи що? Червоне. Це в нас кнопка вмикання режиму блекауту. Ми фіксуємо монітор і я, в принципі, можу рухатись по монітору з виключеними будь-якими зовнішніми джерелами світла. Дав досвід обслуговування броньованих автомобілів. Ми займаємося цим досить довгий час, і за рахунок цього ми змогли вивчити абсолютно весь парк автомобілів, який є зараз в Збройних силах України. Це і наша техніка, і закордонна, і трофейна. Ця річ реагує на дим. Не на дим, а на випромінювання, яке йде саме від вогню. Там від зажигалки якоїсь, від сигарети всередині автомобіля воно не спрацює. Скільки пішло грошей на цей проект? Якщо ми говоримо про розробку машини і ось цей зразок, який є перед нами, в цілому це 700 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про машину в серійному, її вартість буде порядка 16 мільйонів гривень або 420 тисяч доларів. Проект реалізований за допомогою інвестицій і також вагому суму ми покрили за рахунок ремонтів, тобто всі кошти, які ми заробляли, ми реінвестували в R&D і таким чином ця машина змогла виїхати. Звичайно, не міг не скористатися можливістю сісти за кермо цієї прикольної машини. Дуже легко керувати, немає якихось рухів або віддачі на саме на кермо, коли там в тебе ти заїжджаєш в якусь ямину і в тебе вириває кермо з рук. Такого нема. Незважаючи на те, що ми, як бачите, їдемо різними чагарями, час від часу нам трапляються колоди дерев'яні під колесами, але машина досить легко їх приїжджає. Зараз ми перемістилися в десантне відділення Ingor 3. Ну, я бачу 6 місць для сидіння. До речі, сидіння з антимінним захистом. Так, ми використали сидіння з протимінним захистом. Найбільшу загрозу для подібних машин складають саме FPV. Що з цією? Цю проблему ми вирішимо тим, що будемо встановлювати на наш автомобіль РЕП. Зараз на фронті дуже популярна оця схема мангалів. Ви думали про щось таке? Ну, принаймні, сітку таку, знаєш. Роздумуємо в цьому напрямку, але досі не зрозуміло, як це зробити, щоб це було практично зручно, щоб це не заважало при погрузці і розгрузці особового складу в автомобіль, щоб це не заважало турелі з неї вести огонь. А це правда, що вам дзвонили специфічні люди з Південної Америки і намагалися замовити цю машину для своїх картелів? Не дзвонили, але писали на електронну пошту так з проханням купити партію таких автомобілів. Якщо говорити про зовнішність, вона красиво вийшла, гармонічна, класна тачка. Ну, це заслуга нашого керівника проекту Артема. Він дуже хотів, щоб машина була не просто функціональна, а ще й приваблива з зовнішнього вигляду. Наш автомобіль складається із комбінованої броні. Це внутрішній шар бронесталь, яка є максимально проста по своїй будові. Також алюмінієвий шар дає змогу швидко змінювати наші панелі при пошкодженні. Якщо ми подивимося знизу, що у нас найнижчою точкою нашого автомобіля є пряма частина V-подібного дна, і це 450 мм, які забезпечують проїзд через якісь великі гіляки, через якісь там бугри. Ви
плануєте цю машину вивезти на фронт? Так. Я маю на увазі для випробувань. Так, це найцікавіше питання. Зараз ми готуємо договір піддослідної експлуатації. Представники нашої компанії разом з однією частиною Національної гвардії плануємо випробування в зоні бойових дій. Я дізнався про акселератор Міністерства оборони Brave One, який існує для того, щоб саме швидше запускати в серійне виробництво подібні проекти. Ми створили заявку, оформили всі документи, нам назначили відповідального менеджера, який займається нашим проектом, і ми, чесно кажучи, набагато швидше почали рухатись по всім нашим питанням. Врятував побратимів російський дрон уразив танк 214-го окремого спеціального батальйону. Командир на ходу загасив полум'я і вивів екіпаж у безпечне місце. Як це було, дивимося у матеріалі 214-го спеціального батальйону. Задачу зачистити попав. Наш вистріл крайній і момент удару. Розумію, як відбулось загорання, удар. Пешка, глухий звук. Ну і все, пішло загорання. Виліз, подивіться, горимо. В цей момент вже говорю наводчику, що відкат, щоб виводив танк з поля. І вже почав тушити. Наводчик подає вогнетушителі. Горіло і всередині від батарей. Виходить, що я врятував особовий склад танк. І все. Далі пряма. Мені додому. Понад два місяці в оточенні група бійців 225-ї окремої штурмової бригади і 223-го батальйону морської піхоти 70 днів тримали кругову оборону. Як повідомляє видання «Українська правда», ці запеклі бої відбулися на Часовоярському напрямку. Поки побратими пробивали шлях до оточеної позиції, боєкомплект, їжу та воду вдалося доправити лише завдяки дронам. Батальйоні повідомили, що позиція вже перебуває під контролем Збройних сил, шлях розблокували, а військовослужбовці на відновленні в лікарні. Річка Дніпро під пильним наглядом. У складі військово-морських сил з'явився ситуаційний центр річкової флотилії. Він відповідає за відстеження ситуації на Дніпрі і притоках від білоруського кордону і до Очакова, розповіли в управлінні стратегічних комунікацій. Про роботу центру, фінансування та історію відкриття дивіться в сюжеті. Ми знаходимося на ситуаційному центрі річкової флотилії військово-морських сил, яка створена для висвітлення обстановки на річці Дніпро та притоках. Всі зоні відповідальності від білоруського кордону до фактично міста Очаки. Тут головне цього центру – це ситуаційна обізнаність. Бо ви ж розумієте, хто володіє інформацією, володіє світом. От. Цей центр дозволяє це зробити. І технічно, і по людях, і по підготовленості людей, і взагалі по своєму функціоналу він, мабуть, один зараз із найкращих угруповань, які виконують задачі. Один із пріоритетних напрямків допомоги і роботи, в принципі, фонду «Повернись живим» є обладнання подібних ситуаційних центрів, командних центрів управління. Наша участь тут була безпосередньо у вигляді фінансування і забезпечення всієї необхідної технікою, обладнання для того, щоб люди мали змогу здійснювати управління, координацію безпосередньо своїми військами, які придані до річкової флотилії. Проєкт, який ми реалізували завдяки, знову ж таки, щоденній підтримці, який вартував нам трохи більше 15 мільйонів гривень. Це наш спільний проєкт. Наш фонд називається Brothers in Arms. Ми його створили з моїм братом ще на початку повномасштабного вторгнення. Тут ми виконували роботи як генпідрядника. На початку тут було, жахливе приміщення, якщо чесно кажучи. Ми робили демонтаж, трохи заглиблювалися, щоб зробити трохи вищу стелю. Під час того, як ми викопувалися, ми знайшли тут підкову, її дістали, очистили і подарували командуючому. Сподіваємося, що вона буде приносити вдачу. Я дуже вдячний тим людям, які зробили велику роботу, які вклали сюди не просто гроші, а душу. От. І ці люди, вони не просто волонтери, ці люди – це дійсно патріоти України, які максимально вкладають в нашу перемогу.